Нині розвиток малого та середнього бізнесу – пріоритетна галузь економіки України, адже саме підприємництво продукує 70-80% валового внутрішнього продукту розвинених країн світу. Створити сприятливий бізнес-клімат для підприємців намагається і Вінниця. Допомагають цьому кілька факторів – гарне логістичне сполучення, наявність вищих навчальних закладів, позитивна демографічна динаміка. Як результат, Вінницю втретє визнали найкомфортнішим містом для проживання в Україні. Місцева влада постійно реалізує інновації. Ціні проекти серед останніх – підписання меморандуму з компанією UBC Group про створення кластеру холодильного машинобудування. Меморандум – це спільне виявлення UBC Group і Вінницької міської ради заради створення належних умов для залучення нових інвесторів, які є стратегічно важливими для UBC Group і які є для нас стратегічно важливими для створення нових робочих місць. Розвивати підприємницьку активність влада планує у кількох сферах. Серед них – IT-сектор, медична, туристична галузі, харчова та легка промисловості, сфера послуг. До прикладу, досвід Польщі продемонстрував, стимулювати малий та середній бізнес можна за допомогою так званих індустріальних парків. В багатьох випадках це муніципальні парки, де муніципалітет виступає базовим інвестором і долучає навчальні заклади та інших гравців на умовах залучення інвестицій і не тільки фінансових, а й інтелектуальних і інших речей. Це спільний майданчик для формування майбутнього нової економіки, яка є сьогодні. Вінниця теж такий зареєструвала. Аби залучати у місто інвесторів та розвивати індустріальний парк, функціонуватимуть два комунальних проекти – муніципальний центр інновацій та центр підтримки підприємництва. Особливу увагу останні приділятимуть співпраці з вінницькими освітніми закладами. Адже якщо розширювати підприємницьку сферу, її потрібно заповнювати кваліфікованими працівниками. Стратегія розвитку міста передбачає створення 7 000 додаткових робочих місць. Та кількість вишів, яка сьогодні є у нас в місті, вона дає нам змогу дуже оптимістично дивитися вперед. Бізнесу, який приходить сьогодні в Вінницю, йому потрібні нові освічені кадри. З співпрацею з UBC Group ми зрозуміли, що потрібно робити дійсно справжнє регіональне замовлення. Світлана Арламова-Кирюшина, Олександр Цихмістер, ТНВ.